Менінгіт, сепсис, запалення легень, гострий отит та гнійний синусит. Збудником цих та інших небезпечних хвороб є бактерія пневмокок, яка водночас є однією з причин смерті дітей віком до 5 років. Саме тому в Україні хочуть внести вакцину від пневмококової інфекції в обов'язковий календар щеплень. Орієнтовно з 2022 року. Нині Міністерство охорони здоров'я веде перемовини з Міністерством фінансів, аби у державний бюджет закласти кошти для закупівель препаратів. Це правильне рішення, тому що пневмококова вакцина впроваджується у всіх країнах, де є ризики високої летальності серед дитячого населення. Наша країна не входить в таку, як лідируючі, але наші діти дуже часто і дуже багато, на жаль, хворіють. Пневмокок – це нормальна мікрофлора, яка є в організмі людини. Але при певних обставинах з нормальною вона перетворюється на монстра вбивцю, викликаючи дуже важкі пневмонії, септичні стани, важкі риніти, отити, запалення, гнійні такі. І особливо вразливе для цього – це дитяче населення. Але не тільки діти до 5 років знаходяться у групі ризику, а також особи, яким понад 65 років, оскільки вони мають вторинні зміни імунної системи. Також пацієнти з нефротичним синдромом, цукровим діабетом, вродженими вадами та захворюваннями серця та легень на кшталт бронхіальної астми. Або ті, які мають онкологічні чи онкогематологічні захворювання, коли їхній імунітет ослаблений. Особливо вразливі ВІЛ-інфіковані. Під загрозою люди, в яких селезінка не виконує свою захисну функцію – фільтра, для того, щоб зменшити захворюваність, наприклад, пневмококової інфекції. Якщо вакцинація проводиться вчасно і вакцинами з максимально широким спектром дії, вони дозволяють людині виробляти специфічні антитіла, а також – так звані клітини пам'яті, які будуть діяти і захищати протягом життя, наголошують імунологи. Якщо порахувати вартість навіть такої вакцинації і вартість лікування однієї пневмонії або бактеріального менінгіту, то це абсолютно неспівставні між собою речі. Тобто це дуже економічно ефективно, це дуже ефективно клінічно, оскільки, скажімо, наприклад, пневмококковий менінгіт, він може викликати дуже часто дуже важку інвалідизацію. Кожен третій пацієнт залишається інвалідом, а отже він є не зовсім повноцінним членом суспільства, він не може працювати і реалізувати весь свій потенціал. Тобто такі наслідки, як глухота або парези, паралічі, це надзвичайно серйозні соціально значимі проблеми, які, на жаль, уже вирішити буде неможливо. Тому, по суті, вакцинація проти пневмокока – це вирішення цілої низки проблем в майбутньому. Під час пандемії коронавірусу вакцинація проти пневмококової інфекції може допомогти запобігти тяжким ускладненням хворим на COVID-19. І ось чому. Важливо вакцинуватися. Особливо це збагнули пацієнти літнього віку і батьки маленьких дітей, оскільки COVID-19 може ускладнюватися саме бактеріальними пневмоніями, в першу чергу пневмококовою пневмонією. І вакцинуючись проти пневмокока, ми таким чином зменшуємо ризик дуже важкого ускладнення, що, звісно, зменшить і тривалість перебування на апараті штучної вентиляції легень, і зменшить летальність пацієнтів. Тобто це дуже-дуже важливий аргумент. Тому у тих країнах, де вакцинація є рутинною, там дійсно можна таким чином говорити, що там і тягар пневмококової пневмонії менший. У нашій же країні, на жаль, дуже маленька кількість пацієнтів вакциновані, менше 1%. Через низький відсоток вакцинації від пневмококової інфекції у нас немає колективного імунітету. Тому вакцинації немає ніякої альтернативи. І не слухайте панікерів та конспірологів. Їхня єдина мета – привернути до себе увагу, а не захистити від смертельних хвороб.